Більше тижня в Мукачеві тривав міжнародний художній пленер імені Золтана Мички за участі знаменитих художників України та Європи. Протягом цього часу майстри пензля працювали поблизу замку Паланок, чоловічого монастиря на Червоній горі, жіночого монастиря на околиці Мукачева, в центрі міста та інших історичних місцях. Деколи саме в рідному місці не вистачає часу попрацювати, подивитися, придивитися до тих цікавих мотивів, до архітектури. Зараз була ця нагода, тому отримав величезне задоволення. Участь у пленері взяли представники різних художніх напрямків – експресіоністи, імпресіоністи, реалісти, графіки. Кожен з них за час перебування у нашому місті написав не менше 3 картин. Я вже другий раз на пленері. Завжди з радістю приїжджаю в Мукачево. Дуже хороша атмосфера, нові художники і багато знайомих так само. Раді тут зустрітися, спілкуватися, позгадувати наші пленери не тільки в Мукачеві, за кордоном. Це поєднання і школи, і відпочинку, і нових якихось вражень, нових місць. Бачите, багато людей, багато художників приїхало з різних країн. Мистецький захід, який провели уже вчетверте цього року, присвятили пам'яті відомого закарпатця, народного художника України Золтана Мички, який свого часу його і заснував. І в тиждень пам'яті Золтана Мички, який в своєму житті заслужив того, щоб ми його пам'ятали, щоб ми знали, що був такий наш колега, друг не лише художнику, а він був гарна людина і мукачівця, і багато чого робив для Мукачева. Фактично зараз для загалу ми представляємо ті твори, які виконувалися на цьому пленері. Це тільки частина творів. Звичайно, художники багато більше картин зробили, виконали. Але наразі ті, що вдалося довершити і для експозиції представити, то ми маємо можливість сьогодні подивитися. Також на завершення мистецького заходу всі учасники були нагороджені грамотами. Вже 4-й рік поспіль міжнародний художній пленер відбувається за сприяння народного депутата України Василя Потьовки.